Приветствую вас, дорогие зрители, дорогой зритель, дорогие зрительницы, все, кто сейчас по ту сторону своих экранов. Искренне каждый раз благодарю за подписку вас и благодарю за компанию на нашем канале. Очень интересно читать ваши комментарии. Большая просьба во время нашей беседы с мастером, тарологом или другой сферы мастером, напишите свой комментарий вот в ту же секунду, как он вам пришел в голову. Если есть какая-то тема, которая вам интересна и у вас, что называется, триггерит, сразу же пишите в комментариях этот вопрос. Мы и наша команда готовимся к встрече с нашими мастерами по вашим вопросам в том числе, поэтому как будет интересно услышать ответ на свой вопрос. Подумайте об этом. Привет, меня зовут Алексей Курбан, вы смотрите канал People Life. Еще раз вам напоминаю, со мной на связи сейчас таролог Яна Пасынкова. Яна, здравствуйте. Мы и Витания. Яна, рад вас видеть, исключительно рад вас видеть. Знаю, что у вас есть хорошие новости по сборам, вы о них говорили в прошлый раз. Расскажите, какая ситуация по сборам на день сегодняшний и есть ли что-то, чим хочеться поділитися. За декілька минулих днів було придбано нашими спільними зусиллями EcoFlow, ноутбук, РЕП, загальна сума 92 тисячі 997 гривень, квитанці на екрані. Також ми з вами придбали два РЕБи, загальна сума 98 тисяч гривень, та дві дроносумки, загальна сума 12 500. Низький уклін, шана, велика подяка в моєму лиці від наших захисників і захисниць. Працюємо далі, ми молодці. Одразу скажу за розіграш цінних призів, найцінніших, напевно, що, бо прийшли ці призи від наших військових. Якщо ви не розумієте, про що справа, посилання буде в описі під цим відео. Це відео за позавчора, там, де ми з вами оголосили, за п'ятницю, там, де ми з вами оголосили розіграш. Значить, ми з вами за останні, з п'ятниці, скільки в нас там часу пройшло, за три дні назбирали майже 250 тисяч гривень. Це завдяки сумлінним, небайдужим і невтомленим, а також людям, хто долучився до розіграшу. Зросла також сума у нас топ-донату. Він був, якщо ви пам'ятаєте, 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день це 27 тисяч гривень. Якщо ви хочете виграти пороховий тубус за топ-донат, то скидайте 27-100. І ви будете у виграші на момент оплати, адже у нас до п'ятниці ще діє з вами конкурс. Так, це у нас гарні новини. Далі, що нам потрібно ще? Хлопці звертаються, наші військові звертаються через мене до вас. Значить, що нам потрібно, мені і військовим, і всім нам, повірте, те, що потрібно їм, потрібно всім нам. Так, потрібен ГАЗ-66, дизель з нормальними документами, щоб переоформити на військову частину або на військовослужбовця. Хлопцям потрібна машинка, називається ГАЗ-66, дизельна. У кого така є, хто знає, де взяти, хто знає, де купити, відремонтувати, привезти, будь ласка, скидайте всю інформацію на номер адміністратора, зараз він на екрані. Заздалегідь, дякую вам. Ви вже допомагали багато чого і купити, і допомагали з будматеріалами хлопцям, з перчатками, з серветками, з сухими душами. Я в вас не сумніваюся, просто чекаю інформацію. Я искренне благодарю вас за то, що ви об этом напоминаєте, що це важливо, нам нужно это делать. Україна ще сьогодні не перемогла, але завтра ця перемога може прийти зовсім неочікувано. Благодарю вас ще раз за підтримку такого поняття, як как донаты армии, мы все присоединяемся и помогаем вооруженным силам Украины во время войны, кто чем может. Давайте перейдем дальше к нашим вопросам. Это тоже большая помощь сориентироваться в пространстве. У нас есть несколько вопросов. Первый – это то, что прошли выборы Путина. Помешать этому пытались РДК и Легион Свободы. Хочу спросить вот что. Как вы видите, произошли ли те изменения сейчас в пространстве, которые были этими событиями запланированы? Задачи Легиону и РДК, чи вони були виконані і чи вони якось будуть заважати роботі Кремля і всього того оркостану.
Ну, давайте так. Легіон Свободи до своєї цілі ще не дійшов. Хлопці виконають завдання. Ну і на тому все. Я не впевнена, я дуже не впевнена, що хтось із них повернеться, але своє завдання вони виконають. І вони на це пішли, бо вони готові до цього. Давайте так. Благодарю за ответ. Дальше вопрос. Будет ли продолжаться освободительное движение в России? Увеличится ли количество националистов там? И, как вы видите, Путин боится всего происходящего или расчет, как всегда, на тупую силу? Чи буде якийсь рух опору там, на Оркостані, далі продовжуватися? Значить, наступна хвиля опору, вона піде там від жінки. І це буде прям така дуже велика світова історія. Ну, дуже добре. Да, щось там жінка буде шорох наводити. Нехай воно так і буде. Спасибо вам за ответ. Скажите, а может вы делали расклад? Или это в пространстве уже витает? Какое ближайшее, после выборов Путина в России, какое ближайшее будущее у этой страны? Майбутнє після цих виборів там на болотах. Майбутнє там на болотах. Піде цар і проведе за ручку іншого кандидата. Причому ще раз кажу, що жінка там дасть жару. Покаже цій світовій спільноті щось дуже-дуже цікаве. І чогось масово там будуть закриватися, там на болотах, я маю на увазі, в центральній частині, будуть масово закриватися школи, музеї, якісь виставки, ну щось там таке буде, що просто буде людям не до цього. Давно пора. Дальше вопрос от меня. Страны ЕС получили от Венгрии письмо с претензиями к Украине по отношению к нацменьшинствам. Заводят старую шарманку. Венгрия также хочет иметь своего депутата в Верховной Раде Украины. Как вы видите, не грозит ли какая-то опасность от этой страны? Что задумало руководство во главе с Виктором Орбаном? И несет ли угрозу набор этих действий для Украины и украинцев? Угорщина по відношенню до нас. А наш представник вже сидить там у парламенті Угорщини, мені цікаво. Дивіться, ми дуже дратуємо Угорщину тим, що нам допомагають, ми у центрі уваги. Ні, якщо ви так хочете бути у центрі уваги, і щоб вам таким чином і такою кров'ю допомагали, тут ми можемо просто підказати, кого треба кликати до себе, розумієте? Як малі діти, чесне слово. Типа на нас ніхто не звертає увагу, весь світ крутиться навколо тієї України. Нам не потрібно, щоб так було. Ми б зараз все віддали, щоб трошки відмотати назад, і щоб не було цієї уваги, розумієте? І допомоги. Благодарю. Останній вопрос, він тривожний, але дуже теж важливий. В Сумской области очень тяжелая ситуация, пограничные районы там равняются КАБами и ФАБами, в сутки может быть до 500 прилетов. Наши зрители спрашивают,
Как надолго это, есть ли просвет, находится ли Сумская область в опасности наступления и что делать людям? Кто-то спрашивает, выезжать или оставаться, как вы посоветуете, как таролог? Сумська область, як надалі буде? Сумська область. Сумська область вистоїть дуже великою ціною, великою кров'ю, але вона вистоїть. Що зараз робити людям? Ми дивилися, що її кошмарять для того, щоб їм легко це робити саме там. І вони зараз відволікають увагу від чогось іншого. Таким чином, що робити людям в Сумській області? Я завжди кажу так, береженого Бог береже. Якщо ви можете виїхати на деякий час, виїжджайте. Якщо не можете, зробіть так, щоб ви могли десь вберегти себе і своїх рідних, близьких і дітей. Благодарю. Благодарю вас за кожне слово, благодарю вас за розклад. Спасибо, що ви з нами. С нами на связи была таролог Яна Пасынкова. Подписывайтесь на все ее соцсети, мы оставим полезные ссылки под этим видео. Оставьте комментарий, оставьте вопрос. Кто-то молитву даже иногда скидывает, кто-то делится своими вещами с нами. Поделитесь, нам очень интересно, мы читаем всю информацию. И если есть важный вопрос, его обязательно озвучим нашему тарологу. Пока что все. Вы смотрите канал People Life. Увидимся в следующих видео. Берегите себя. Пока.